Один набор на двух человек. Вы получали набор? Нет. Записывались дальше? Нет. Мы сейчас запишем, машина поехала грузиться, машина вернется и получит. У черзі за набором хімдопомоги стоїть переселенка з Харкова Ірина. В обласному центрі проживає тиждень. Довідку внутрішньопереміщеної особи зробила у перший день приїзду. Про допомогу від Червоного Хреста, говорить жінка, дізналася від подруги, у якої проживає. Стою за гуманітарною допомогою, гігієна догляду. Сподіваюся, що дізнаюся, коли будуть продуктові набори. Тоді прийду також записуватись, щоб отримати продуктовий набір. Переселенка з Київської області Ніна 2,5 місяці проживає в Хмельницькому. Сьогодні отримала гігієнічний набір. Каже, сім'я велика, тому допомога не завадить. Мені сказали, що потрібно записуватися на пайки, на продуктові. Я приїхала для того, щоб узнати, чи можна записуватися. От і случайно попала. У нас велика сім'я, у нас 9 чоловік. Що отримала в наборі, далі показує. Такі необхідні речі, як шампунь, там гель для стірки, влажні салфетки, зубна паста. Ну, це те, що я лише почала роздивлятися. Мило, салфеточки, от, кульки такі для мусора, гелі, шампуні. Все те, що потрібно для гігієни. Аби отримати допомогу від Червоного Хреста, можна попередньо зареєструватися в офісі товариства або ставати у живу чергу, розповідає волонтерка Марія Мішина. Інформування проходить на інстаграм-платформі і на платформі Facebook, а також безпосередньо в нашому офісі. Попередня роздача була по попередньому запису, фіксували прізвище, ім'я, обов'язково паспортні дані та довідку переселенця. За словами Марії Мішиної, всього сьогодні роздали 500 наборів побутової хімії. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.